Цікаво, чому українськими істориками замовчується той факт, що Симон Петлюра, будучи журналістом за фахом, всіляко переслідував талановитих українських військових, які б могли дати відсіч різноманітним окупантам, і таким чином відстояти незалежність Української республіки. Саме з глядачів Петлюри до слави був розстріляний герой оборони Київщини, Житомирщини, Харківщини, Кримського походу, полковник Петро Болбачан. Саме Петлюра зробив все, щоб завадити полковнику Коновальцю сформувати регулярне українське військо на базі його корпусу січових стрільців. Як підсумок, Україна вчергове втратила незалежність, але, як завжди, визнавки ви робите самі.